Свято розпочалося о 15-й годині. Аніматори для дітей підготували розважальну програму – бульбашкове шоу та аквагрим. До свята залучили учнів 14-ї школи. Вони проводили майстер-класи. Хочеться таке, щоб було спілкування здорових діток з дітками з інвалідністю, щоб не було такого, що є якісь бар'єри між ними, що вони всі разом. 13-річна Ярина Кулеш навчає малювати. Ми малюємо манкою, і дитинка каже, яку вона хоче намалювати тварину, і вона, ми їй допомагаємо малювати. І ми малюємо пальчиком, дітям дуже подобається. 18-річна Ліда Олійник малює манкою лисицю. Має мати носик і головку. Лариса Люба прийшла на свято з сином і донечкою. Каже, що дітям найбільше сподобалося малювати. Хлопчик наш був не дуже в настрої, тому що ми були прооперовані цього тижня, ще не дуже себе гарно почували і переживали, що не дуже нам підійде, але бачу, що малювання нам підійшло саме те, тому що вже синочок помальований, ручки помальовані, сорочка, личко і мама. Майстер-клас «Осінні барви» проводить спеціаліст Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Маргарита Гоман. Діти виготовляють віночки з кольорового паперу. Майстриня Галина Дудар показує, як виготовити пташку-ветинанку. Діти обмальовують, наскільки вони можуть цю долоньку свою, і це буде їхня особиста пташка щастя. Ветинанка, якщо розвиває моторику дрібну, ну і трошки фантазують, наскільки це можливо. Тривало свято 3 години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.